Братішки, всім привіт, Олі! З вами я, Паша Красний, і це мій новий влог. Коротше, тут Санчес. Ми, коротше, зібралися з Санчесом поплавати в басейні. Думали, роздумували там і так далі, поїхати там на Ясенський кар'єр, є таке озеро. Так, Санчес? Я все правильно сказав. І ще, коротше, озеро Пальміра, там, де Сергій справляв свою днюху, відмічав. Бля, це було тоді... В Рафаель. Ну, Саня каже, ще в Рафаель. Зараз ми собі легесенько заходимо в ліфт, виїжджаємо. На перший поверх виходимо. Дивіться, який він мен. Коротше, я собі жартую, то є сухідня до дупи і до сраки, ті рози, і ті маки. Але ми, коротше, зараз направляємося в сторону басейну Медик. Поплаваємо, відпочинемо. Сьогодні понеділок, як не як, я для вас нічого не знімав. Знаєте чому? Тому що в мене було вихідне. Дивіться, яка пушка стоїть. О, тут підписчики. Бачите, всі підписчики, коротше, вони всі підписані. Так що ми на цьому райончику. Так що, братішки, з вас лайкоси, а з нас відоси. Чи ми приїхали вже на той басейн Медик з Санчесом? Дивіться, яка тут двіжуха відбувається зараз. Поки що ми з цією сіткою, ну але зараз ми будемо купатися в воді, в басейні. Пушка. Я зараз буду показувати, то буде таке вихідне, що купець. Коротше, братішки, що ми вже зайшли на Медик. Зараз будемо собі торчати, віддихати. Така погодка сьогодні офігенна після ігри, якраз саме то вчора була ігра, а сьогодні ми будемо просто віддихати, просто відпочивати. Я зараз вам покажу, який тут є басейн, скільки тут людей є. Думаю, що це все буде сьогодні торче. Випивши перед тим якраз одне пивко, зранку ще було літруха, так що, коротше, хід більше. Санчес вже поліз, сонце на мене валить, трындець, ні? Так що все, всім хорошого дня, гарного настрою. Братішки, сьогодні 31 серпня. Я хочу вам сказати, що скоро літо закінчується. Іменно завтра. І завтра вже починається осінь. Ми зараз поки що з Санчесом. Ні, Санчес. А ну, Олексій, зроби свій погляд такий жорсткий, ні? Санчес, давай, зроби. Щось популярне подивитися. Коротше, ми собі покупалися. Ну, якщо чесно, хочу сказати, що вийти з басейну, вітер такий дує, що це холодно, так, що настільки конкретно взагалі, так, як зима просто на дворі. Ну, але дивіться, яка зараз тут погодочка. Сонце світить. Дівчата на човачі грають. Хто везе кого додому? На горбі. Коротше. Якось так. Поплавали ми вже з Санчесом. Збираємося помаленьку додому. Так що, коротше, хочу вам сказати, в останні дні літа 2020 року водичка була, але мені нормально. Так що побачимося вже з вами пізніше. Братішки, всім здорова! Коротше, сьогодні вівторок. Ви бачили, вчора був понеділок, яка погода була, от дивіться зараз. Погода трындець, дощ падає, такий, що це конкретно. Ми зараз зібралися з Санчесом, їдемо на теніс. Коротше, сьогодні буде така рубка, що ви собі навіть не можете уявити. Зараз ще Сані Кент один підійде. Маркіянчик. Так що, коротше, буде в нас сьогодні рубочка. По чому, Санчес? Теніс. Який? Настільний. Правильно, братішки. Побачимося ми на тенісі. Чекай, сьогодні якась херня появилася на камері. Що це таке є? Коротше, братішки,
хочу вам сказати, що ми вийшли з машини, тому що біля Victory Gardens дуже велика пробка. Нам спішиться, тому що ми заказали на яку годину, Санчес? На 7 годину, коротше, заказали теніс. А тут, коротше, ще й падає такий дощ, така пробка, коротше, ми не встигаємо взагалі. Але ми зробили хід у ньому. Санчес залишив машину біля Вікторії. А ми зараз так помаленьку біжимо туди. Санчес, ти прибавляєш? Саня! Саня каже, ти що травиш, що хоче мене наказати. Ну, я думаю, якщо він виграє сьогодні в мене в теніс, то буде перший його вид спорту, в якому він на турі виграє в мене. Братішки, ми вже біля Південного, уходимо, тут на нас чекає одна важна людина, називається Маркіянчик, він хоче від нас виграти сьогодні в ігрі. Я думаю, він з тобою команда. Маркіянчик, коротше, попадає в влог. Він ще ніколи не був в влозі, в ютубі не знімався. Його перший досвід зйомок. Ви собі можете уявити, підписчики? Коротше, ну, зараз... Я знімався в порнусі, чи ти не знімався? Ти є в тому говори, так? Можете бачити. А, то той лисий, бля. Можете бачити всі, 6 підписників. Давайте, братішки. Зараз заходимо сюди. Доброго дня. Передайте привіт підписчикам, будь ласка, і скажіть, нехай вони займаються спортом. 4, да, я не переживаю. Пацани, трансляція почалась тільки тепер, але то в кого? Всі в 5. З подачами трошечки не то, але... Паша так напрягався перед тим, а там нічого не знімали. Це капець, це повне фіаско. Я просто маю взяти червону ту сторону, бо я... Чорний щось не йде. Дядько. 86. Ні, таке бачу тільки на Паралімпіаді. Я ті підписники тих шість. Я дуже завидую тих шістьох людям, вони самі щасливіші люди. Зараз так будуть сміятися. Перший раз в якому виді спорту, то в тенісі. Настільному виграв Санчо, так що я його вітаю. Ви футбол самі пам'ятаєте, як я з ним зіграв. Який там рахунок був? 2 там чи скільки? Коротше, вихідне. По футболу, то не до нього по футболу. Чекай, футбол який віртуальний? Чекай, віртуальний футбол точно на перематчі чи який ти в нього? І на цьому влог підходить до завершення. Всім дякую, хто подивився. Поставте йому лайк, підпишіться і напишіть офігенний комент. Чекайте нові відоси. З вами був я, Паша Красний. Пока.